Witam, witam, różowe na moim kanale Людмила Скіянкова Creative Life. Dlaczego różowe? Dlatego, że chcę przywitać Was tymi pięknymi różami z mojego ogrodu, a także zaprezentować różany obraz, тобто obraz róży w ciemnym wazonie, namalowany już dawno, prawda, na płótnie 40x50 olejnymi farbami. Impasta. Impasta to kiedy dodaje się dużo farby. Proszę zobaczyć, oni takie róże przeszczelne stają się. Ale prima, można też tu techniku nazwać, to jest na szybko. Ja teraz więcej skłaniam się, żeby tworzyć. No przede wszystkim w tej technice, ale prima szpachli. To jakby oddziaływa na emocje szybciej, więcej oddziaływa. I chcę powiedzieć, to powitanie różami chcę dodać waszym życiu pozytywnych emocji, które mogliby was podnieść, jeśli wy się czujecie nie bardzo ciekawe. Pozytywnych emocji, które mogliby was наладувати ще більшої енергії для ще більшого ділання, цікавого ділання. Тобто ми повинні самі, коли маємо якісь проблеми, коли маємо такий спад енергії, спад настрою, повинні самі шукати різні можливості, які нам підношують. Та настрой підношує наше самопочуття. Тобто, то можуть бути файні фільми, ксьоншки, образи, їдзення теж. Але, як мені ще видається, дуже файно діловує реляція, комунікування з людьми, з позитивно настановленими людьми, теж, які додають тобі енергію. А також треба побути самому, помедитувати, помислити, але ти знову йому ніць не мислить. Просто в той момент послухати себе, послухати свою душу, серце, услышать, відчути може в тій тиші таку правдиву інформацію, яка тебе поможе, поможе в той момент життя. А найважніше, дінки ти, може, ти в той момент контактуєш з тим оцеаном всіх можливостей, з тим оцеаном, ну то навіть енергія, то само собою, то там не тільки енергія, а тим з абсолютом, тим срюдлом. Воно тебе підносить, воно тебе очищує, воно тебе додає тієї енергії, додає тобі різних помислів, додає також розв'язання на різні проблеми. А найважніше, воно додає задоволення. Задоволення з твоєго життя, з того, що ти вже маєш. Часами ми того не відчуваємо. Робимо і незадоволені, могли би лепіше то зробити, могли би менше, і незадоволені. І то заставив нас такий несмак, як мовить лишка дьогтю в бешці меду. І ми повинні навчитися оцінювати то, що маємо, доцінювати себе, доцінювати своє життя, ну і ж пізні йти далі, відвертатися на більші горизонти. Також, мої дорогі, знову вітам вас, вітам тим рожовим настроєм, вітам вас тими рожами і життю. Якнайвенці зрозуміння можливості вашому життю, вже у вас дуже цікаве і дуже файне життя. Тільки доцінте його, зрозумте його і тішіться з того. Всього доброго, до відзення!